Астрологічний прогноз на 2 листопада. Овен. Не вирушайте сьогодні в подорож, так як вона буде невдалою. Присвятіть день індивідуальній творчості, домашнім клопотам, спілкуванню з близькою людиною. Корисно почитати класику, послухати музику. Сни можуть бути пророчими і змінити долю. Тілець. Жінок-тільців чекає знак уваги. Можливо, це буде букет квітів або відкриється перспектива соціального зростання. Сприятливий момент для будування планів на майбутнє. Майже всі зможете реалізувати незабаром. Не виключено, що чоловіки-тільці піддадуться почуттям, в яких до кінця не розібралися. Близнюки. Сприятливий день для спільного планування, домашніх турбот, нанесення візитів, прийому гостей. Жінки-близнюки зможуть блиснути своїми талантами в суспільстві. Чоловіків-близнюків чекає поїздка і невеликі фінансові втрати, пов'язані швидше за все з придбанням подарунків. Рак. Сьогодні ви можете відчути потребу у відпочинку. Умиротворення, до якого ви прагнете, сприятливо позначиться на атмосфері в сім'ї. Присвятіть день дітям. Ви отримаєте величезне задоволення від спілкування з ними. Лев. Зміни, які відбуваються у вашому житті, можуть бути як позитивними, так і негативними. Щоб уникнути фінансових втрат і нервового зриву, краще відмовитися від ділової активності. Можливі прикрі непорозуміння з близькими людьми. Діва. Не варто сьогодні ризикувати в фінансових справах, так як збитки можуть бути досить значними. Щоб уникнути перевтрати енергії, краще відмовитися від активної діяльності. Протипоказана поспішність у прийнятті рішень. Утримайтеся сьогодні від великих витрат. Терези. День отримання інформації, спілкування, здобуття свободи. Сьогодні вас чекає початок нових романтичних відносин або приємне продовження старих. Передсвяткова суєта ускладнить відносини з родичами або друзями. Ваша комунікабельність допоможе залагодити всі непорозуміння. Постарайтеся в цей день утриматись від усього, що може завдати шкоди організму, особливо від спиртних напоїв. Скорпіон. День несе тільки приємні клопоти. Вашій репутації і незалежності нічого не загрожує. Але не можна заспокоюватися, щоб не стати уразливим. Не зловживайте своїм становищем для встановлення диктатури. Змініть свій підвищений тон в спілкуванні з дітьми. Стрілець. Сприятливий день для походів по магазинах, нанесення візитів, прийому гостей. Не виключено, що ви зумієте завести цікаві знайомства. Невеликі фінансові втрати принесуть вам задоволення. Козиріг. Утримайтеся сьогодні від великих втрат. Можливі прикрі непорозуміння з близькими людьми. Відкладіть прийняття важливих рішень до наступного року. Сторонній вплив або суб'єктивна оцінка ситуації тільки ускладнить становище. Водолій. Сприятливий день для торгових операцій і вигідних покупок. Ви відчуєте деяку втому і задоволення від виконаної роботи. Знайдете повноцінний відпочинок в колі сім'ї. В спілкуванні з дітьми, які будуть відчувати наближення свят і передадуть вам свої почуття. Риби. Сьогодні ви можете відчути потребу у відпочинку, хоча навряд чи вам вдасться розслабитися. Вірогідні події або звістки, які благотворно позначаться на вашому настрої і самопочутті. Ваш спокій сприятиме зміцненню сім'ї і відносин з обранцями. Вечір цього дня присвятіть дітям. Це був астрологічний прогноз на 2 листопада.